Всім привіт, вітаю вас на каналі СВІТ ІГОР. Сьогодні продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. Всіх, хто дивиться стрім в прямому ефірі, запрошую до мене в чат, буду радий з вами поговорити і поспілкуватися. Якщо все ж таки дивитесь стрім в запису, передаю вам привіт, залишайте свої коментарі. З задоволенням ваші коментарі почитаю, залюбки на ваші коментарі відповім. Так, зараз стрім підналаштуємо і, в принципі, можна буде продовжувати. Так, по стріму начебто все окей. Зараз ще деякі моменти перепровірю. І вже будемо починати. Так, фон прибираємо. Ага, да. Я вже завантажив ігру, як можете бачити, давайте включимо ігровий звук і почнемо. Нам потрібно відвідати урок трансфігурації. Давайте відправимось на урок з самого початку стріма. Сова. Я так підозрюю, що вона, власне кажучи... Ага. Ну, в принципі, на прикладі показала. Що таке трансфігурація. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Так, ага, треба одразу вивчити закляття, приступаємо. Ну, тут, в принципі, несложна комбінація. Beautifully done. Так, отлично, перетворення ми вивчили. По ідеї, ми вивчили всі закляття. Да, до речі, як вказано в назві стріма, ми з вами вивчили всі закляття із шкільної програми, як я зрозумів. Чому я так говорю? Давайте зараз зайдемо в цей розділ. У нас, дивіться, всі шкільні закляття, які ми можемо вивчити, які преподаються. Ми їх вивчили. Осталось тільки заборонені закляття, які в школі не вивчаються, які вивчаються по доп-квестам. По ідеї, скоро ми вивчимо Імперіус, я так підозрюю. Або все ж таки, я б хотів би, звісно, побистріше вивчити Аваду Кедавру. Але поки що тільки, напевно, ми зможемо вивчити Імперіус наступним. Так, трансфігурація. Перетворення. Перетворює предмети та ворогів в інші форми. Чи то для вирішення головоломки, чи то для нешкідливих дрібничок. Власне кажучи, з ворогами тепер буде реально простіше впоратись, тому що це закляття, воно буде корисним. Нам зможемо перетворювати їх в такі от предмети і знищувати без проблем, я думаю, потім. Давайте це закляття кудись помістимо. Куди ми його помістимо, я от зараз подумаю добренько. Тут я б сказав би, всі закляття для мене корисні. Я всі їх використовую. Можна замість Левіоса помістити. Левіоса я не часто використовую, в принципі. А Левіоса ми помістимо ось сюди, ось, в останню ячейку. Замість закляття для створення. Закляття для створення я майже не юзаю. Я його юзаю тільки коли змінюю щось, власне кажучи, в виручій кімнаті. Але це також не часто трапляється, тому, власне кажучи, можна його прибрати. Привіт, Шадовскай, привіт. Приєднуйся, вітаю. Так, а ми можемо випробувати це закляття? Треба з професоркою поговорити. На кому випробувати? Я хочу на комусь випробувати.
Так, студент, ти будеш у мене випробовуваним, так? Шкода, що не виходить на комусь випробувати. Так, о, а ось книжки є у нас. На них не випробовується, ні, на жаль. Немає нічого, на чому можна протестувати, серйозно. Це якось неправильно. Ладно, давайте поговоримо з професоркою Візлі. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. Завдання все ж таки допомогли. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making excellent use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the room of requirement. Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your extended conversation with Mr. Ollivander after you'd obtained your wand, or subsequent search of the owlery, connected in any way to Professor Fig? Ну, давайте правду скажемо, так, була. Professor Fig has encouraged me to explore when I can in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. В принципі, мій It will просто be теж the знайшов, end як of the year викрутитись in в цьому no питанні. time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Привіт, Володь, героям слава. До речі, Шадовська, як... О, можна випробувати нарешті. І знищити. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. Ще раз. І знищити. Прекрасно. Закляття реально класно, допомагатиме. Так, а що в нас по квестам? Давайте взагалі подивимося, що з квестами. Шадовська, як справи, я запитував? Як воно, як життя? Володя, в тебе як справи? Єнот, привіт, вітаємо на каналі СВІТ ІГОР. Приєднуйся до нас в чаті, насолоджуйся стрімом. Так, поговорить з Натті. Тут, звісно, квестів нам дали розповідь про дракона. Оце б я з Попі зустрівся б насправді б. Нам треба ще в нашу виручай кімнату. Лоша смерті називається квест. Зараз ми цей квест виконаємо. На минулому стрімі, як пам'ятаєте, ми розводили тестралів. І от зараз можна буде якраз таки піти перевірити цей процес, так сказати. Єнот, всі, хто ходить регулярно на стріми, я не забуваю. Почнемо з цього. Якщо ти раз у місяць з'являєшся, чи раз там в 2 місяці, то, блін, чел, ну... Тебе не будуть пам'ятати, це факт. Так що, частіше з'являйся на стрімах, або просто не пиши мені такі повідомлення, бо вони максимально дратують, насправді. От серйозно, ну, блін, прекращай. Якщо ти приходиш на стріми тільки написати, що ти опять мене забув, можеш не приходити, серйозно. Бо якщо ти будеш подібні слова писати, ти тільки отримуєш від мене агресію і негативні емоції. Якщо ти поважаєш стрімера, то не задавай подібних тупих запитань, а просто ходи на стріми і тебе будуть пам'ятати. На твічі Shadow стріми не йдуть, ні. Можна жити, це хорошо, Володь, це отлично. Це саме головне. I don't have anything for this at the moment.
Так, давайте до тестралів. Так, до тестралів треба. Тестрали у мене тут. Так, вони вже нагодовані, тепер треба тільки їх вичистити і, в принципі, можна забирати з них винагороду. За те, що ми за ними доглядаємо. А ось якраз дитинча тестрала, прекрасно. Здоровий тестрал і маленький тестрал. Так, зараз вони мене всі оточують, треба їх всіх нагодувати, поки вони мене не сожрали. Бо якщо довго будемо тягнути, вони, я боюся, і мене сожруть. Так. Давай мені своє перо. Тихо, не заважайте. Так, перо забрав. Нічого цікавого. Ти теж перо своє давай. І тут я ще не всіх, здається, виходив. Тут у нас ще є дві тварини. Десь вони тут були. А, знову текстурки лагають, прекрасно. Відпочиває? Да, він відпочиває, прикольно. Ладно, ходімо звідси. В доту ніколи грати не буду. Та, звіринець. Це один із 3 звіринців, у мене їх взагалі 3. Привіт, що до мене приєднуйся. Давайте з Діком тепер поговоримо, здамо квест. Привіт, ти просив сказати тобі, коли народиться маленький тестральчик. Hello, Deke. You'll be pleased to know that a little Thestral was born. How wonderful to have more Thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we can both see Thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts, but sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean, to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. Тому що я не вмію грати в доту, я не бачу сенсу грати в ігру, в яку я не вмію грати. Співчуваю. What a horrible tale, Deke. I'm so sorry. Deke has only told Professor Weasley that story, and now yourself. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before. Давай, що допускаю, гарного тобі малювання, так би мовити, успіху в малюванні, точніше, напевно, буде правильніше сказати. Діло це непросте, тому успіхів з цим. Так, що в нас ще по завданням? Давайте подивимось. Зустрітися з Себастьяном біля оглядової шахти. Це, ага, це в нас квест по сюжету йде. Розповідь про дракона. Хочу цей квест виконати, погнали. Знайти на мапі. Можливо, нам це допоможе в одному із наших завдань. Не хочу витрачати на це час, єнот. Для цього багато часу потрібно витрачати. Дота це ігра, в яку треба багато грати. У мене для неї часу немає, так що ні. I'm sure you had your reasons, but breaking into Wilfred Lawley's home wasn't the brightest idea. Over here. Для доти я часом, на жаль, знайти не зможу. В своєму житті. This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring.
The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. Давай, єнот, удачі. Не забувай, єнот, щоб тебе пам'ятали, треба хоча б раз на тиждень на стрімах з'являтися. Хоча б раз на тиждень. Тому все в твоїх руках. Я думаю, треба перевірити, як вона. That's a good idea. We need to see this through. I'll start До looking into it зустрічі. right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? Уж вибачай, єнот, за реакцію, но я не люблю, коли одні й ті самі люди з'являються в чат по декілька разів і пишуть одне й те саме, і приходять на стріми тільки заради одного. От таких людей я не переварюю трохи, так що без обід. В принципі, мою позицію ти почув, і ти її знаєш, так що все знову ж таки в твоїх руках. Но я не намагаюсь нікого образити, це ж таке діло. Діло кожного. Ходити чи не ходити. Просто, ну, зрозумій. Так, тут з перекладом я бачу. Проблеми невеликі, ну це таке, це фігня. Давайте скажемо їй, що це напряму пов'язано з Ранроком. З Гобліном. Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a portkey that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. Давай, I'll let давай. you know when I have Єнот, до news of her зустрічі. location. Так, по квестах, по квестах, по квестах, по квестах, по квестах. Ага, на цьому все, типу, да? Я зрозумів. О, я хотів, до речі, дещо перевірити. Мені потрібна мапа. Мені потрібна мапа. Хочу зараз дещо перевірити. Мапа світу. Так. Так. Тварини. Місячні тельці в мене, я їх дослідив. Пурпурова жаба мені не потрібна. Гіпогриф у мене вже є. Були тут деякі тварини, яких я ще не бачив. Дуроспівки були у мене вже. Я пам'ятаю їхню... Так. Я пам'ятаю їхню назву, зараз я хочу їх знайти і... О! Ніфлер. Одна із тих тварин. Зараз сюди перемістимось, звідси помандруємо до Ніфлера. Я ще їх ніколи, здається, не бачив в цій грі. Зараз ми зустрінемось з Ніфлером. Подивимось, що він собою являє. Або, можливо, я плутаю. Все ж таки я бачив Ніфлерів. Зараз перевіримо. Так, Володь, сорі, трохи відволікся. Ну, я все ж таки, знову ж таки скажу, якщо жити можна, то це, напевно, добре. Коли справи так ідуть. Це, мені здається, саме головне. Так, а де там клятіні? О, тут, до речі, є випробовування Мерліна, яке я ще не пройшов. Пройдемо, ми зараз пройдемо. Merlin trial. А чо так дофіга, Володь? А чого вони такі популярні стали? Це новий стиль так популяризував машину, да? І неочікувано трохи.
Так, точно не трансфігурація. Я не знаю, що тут треба зав'язати, чесно. А, у мене є одна ідея. Можливо... Ні, не виходить. Так, це також не спрацює. Десендо не спрацює. А як же ж тут... Як же ж цю штуку... Я не знаю, як з цими каменями правильно взаємодіяти. Аксіо також не допомагає. Бомбарда? Так, стривай. Можливо, символи треба правильно обрати, ті, що тут зображені. Anna's getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Так, що би це означало? Я ще ніколи не розгадував цю загадку. Уже зустрічаю її не вперше. Тут треба добренько подумати, мені здається, і спробувати якось все ж таки розгадати. Так, ну оцей символ, він явно тут не просто так. Депульсо все ж таки не спрацьовує, так? А якщо з цієї сторони? Так. І з цієї сторони. О, дивіться. А ну-ка. Так, а ну, тепер з цього боку. Угу. Тут, здається, треба в правильному порядку їх на них взаємодіяти. І тоді щось трапиться. О, бачите, він, здається, посунувся трохи. Чи мені здалось? Ні, мені здалось, напевно. Те, що він шевелиться, мене вже тішить, певною мірою. Ага, стиль. Блін, цікава загадка. Десь тут мають бути підказки, мені здається, щоб її розгадати, цю загадку якось. Тільки їх ще треба знайти. Люмус тут взаємодіє з цією штукою, ні? На полум'ї немає підказки. Блін, а де ж тут підказку то знайти? Десендо, ні, не працює. Аресто моментом. Я чесно, я гадки не маю, що треба робити в цьому випробовуванні. От я прям не здогадуюсь. Поки що з цією штукою єдине, що взаємодіє, це депульсо. І більш нічого. Арфа. Угу. Нижні знаки. Я чесно, я гадки не маю, що тут робити. Під полум'ям? Ну тут є знаки, типу... А, стривай, дивись, з цією штукою можна взаємодіяти, здається. Стривай. Ну це я полум'я погасив. Тут нічого начебто нема, Володь, тут просто символи якісь. А, блін, а що воно? Подивись, бач, воно як ніби якийсь об'єкт, з яким можна також взаємодіяти. Так, полум'я підпалив, но взаємодіяти з ним я не можу. Може за допомогою четвірки? Ні, не взаємодіє також. Да, знак є, але цей знак, його тут немає, здається. Чи може його треба якось самому створити з допомогою цих штук?
Да ні, тут ви навіть близько не похожі на цей знак. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you-know-what. Meet me in the town circle in Hogsmeade. Так, щас, народ, хвилинку, почекайте. Коротше, блін, чесно, я не знаю, що треба робити з цим випробуванням. Треба буде гуглить, бо я чесно, я не догадаюсь. Туго доходить до мене, дуже туго. Я перепробував уже всі закляття на ньому. Десендо. Не спрацьовує десендо. На ньому нічого не спрацьовує. Може ще спробувати Круціо, але я сумніваюсь. Вон не юзається навіть. Депульса якось там взаємодіє, но і то. Власне, давайте підемо звідси, не будемо на це більше часу витрачати, не бачу в цьому сенсу. Володь, будуть вдячний, якщо глянеш. Ну, ця загадка для мене конкретно трохи не зрозуміла, я чесно, не доторопаю, як там, що там треба робити. Поблизу підсказок ніяких не бачу, можливо я погано місцевість глянув, но все ж таки я там нічого не можу помітити. Все, вирішив проблему. Так, тут має бути звір, до якого я зараз хочу відправитися, якого я зараз хочу переручити, так би мовити. Зараз глянемо, де цей збір. Тут мені потрібно буде зараз смішок використати сюди ось. А, це оці мілкі ніфлери, це оці, що тягнуть все постійно до себе. Я зрозумів. Ну, ніфлери в мене є вже. Ніфлерів я вже знаходив, виходить, да. Тоді треба мені наступний звір. Якого я ще не... Був тут ще один звір, якого я ще не зустрічав. Зараз скажу його назву. Десь він тут, здається, я його бачив. Фупер. Та, здається, це Фупера я ще не зустрічав. От можна було б сходити до Фупера. Оцих звірів я, здається, ще не бачив. Точно, 100%. Це прям впевнений чомусь в цьому. По-моєму, у мене проблеми зараз будуть, да? Перетворив на бочку і знищив. Прекрасне закляття. Сендіо неправильно спрацювало, насправді. Горить бар. Ух ти. Одне одного атакували, так? Мінус. Так, п'ємо зілля. Отлично похилився. Мене взагалі-то не цікавить, а мене цікавий фуплер. Угу. Все, тут, по-моєму, мінус щели. Зараз я сяду на мітлу. Треба, щоб знаки на камені були однакові. А яким закляттям мені з ними взаємодіяти, Володь, щоб вони однакові були? От цього я не зрозумів трохи. А, фупл... О, це пташки. Ну да, у мене фуперів ще немає, це птахи. Зараз ми зловимо собі пару. Зараз спіймаю пару, це вона, здається, була жінка. Зараз чоловіка фупера впіймаю. А ось і чоловік літає. Піймав. Все, отлично. Репендо? Почекай хвилинку. А в мене таке... А в мене такого закляття то нема, Володь.
Репендо? Де в мене такого закляття то немає. А, стоп. Репаро є. Бомбарда. Експеліармус. Дісендо. Депульсо. Акціо. Ні, в мене такого закляття навіть немає. Що це за такий прикол? Крайнє, це... Це яке? Це оце ось, да? Репаро? Фіолетового кольору оце ось, да? Фліпендо? А, я зрозумів, по-моєму. Я поняв, а ну-ка зараз протестуємо. А, репаро? А ну-ка, щас перевіримо, почекай хвилинку. Зараз ми цей момент протестимо. Володь, велике дякую за підсказку. Щас будемо тестувати. Так, тепер я, по ідеї, всіх звірів приручив, які тут на карті поки що доступні. Правда, я ще певну частину карти не відкрив, можливо, там якісь звірі будуть, ну то вже потім. Це здає... А яке ж це випробування то було? Я цього вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Блін. Це здається... Це здається ось це ось випробування. Так, оце ось. Щас ми туди повернемось. А, фіолетове з колом, я поняв. Щас, Володь, подивлюсь. Я зрозумів, про що ти, да. Правда, назва у нього друга і дивно якось. Щас чая вип'ю. Так, а ну-ка. Карта. Так. Пробування Мерліна. Ось це воно здається. Летимо. До речі, Володь, ти не представляєш, що Астар знайшов? Представляєш, Володь, просипаюсь сьогодні зранку, дивлюсь від Астара повідомлення. Він мені скидує стрім по Atomic Heart. Угадай, від кого стрім? Від людини, яка говорить українською і проживає на Україні. На території України. Представляєш, да? Я сьогодні згорів утром. Це жесть, Володь. Нашлись все-таки, нашлись. Володь, представляєш, знайшлись, дурні. А, диви, міняється, дійсно, от тварь така. Міняється. Представляєш, да? Астар нашов генія. Так, а чому в мене не виходить? Співставити то. Однакові мають бути, так же ж? О, Володь! Ну, блін, велике дякую. Це єдине, що я можу сказати. Допоміг? Так. Тут готово. А чому не зарахувало? Тут ще таке є десь, да? Поблизу. А чому не зарахувало то? Ага, он іще один камінь, як я зрозумів. Щас ми до нього підемо. Блін, якби в тебе був Телеграм, або, власне кажучи, Discord, Астар би тобі скинув би, а так, на жаль, на стрімі в чат я не хочу кидати. Потрібно добренько його позадовбувати. Але він ще... О! Така позиція правильна щойно була, здається, майже. О. Так. О, прекрасно, ще одну зробили. Супер. Треба десь наступну частинку шукати. Ага, наступна частинка он на острові.
А я про це закляття, прикинь, я про це закляття і забув. Я ним майже не користуюся, і я про нього зовсім забув. Так, арфа є. Сюди треба ось такий знак. Готово. О, телеграм є. Дивись, в посиланні під стрімом, власне кажучи, є посилання, в описанні під стрімом є посилання на наш телеграм, на телеграм нашого каналу, і там Астар, власне кажучи, скине, глянеш. Або я скину після стріма. Подивися, коротше. В телеграм заходь, в описанні під стрімом посилання на телеграм, і там після стріму Астар скине, або зараз скине, або після стріма скине. О, Імперіо, все ж таки я був правий, да. Сьогодні ми вивчимо Імперіо. Яйцепашот. Побалакать з Піпі в районі Гоксміда. Блін, мене більш цікавить цей квест зараз, навіть ніж заборонені закляття. Давайте зараз відправимось ось сюди ось. З яйцем цим розберемось нарешті. Мені цікаво, до чого це приведе. Цікава гілка квестів, насправді. Привіт, Астар. Астар, я Володі сьогодні про генія розповів, якого ти мені сьогодні скидував. Тут привиди? Невже тут привиди живуть? Серйозно? Я ніколи раніше тут привидів не помічав. А чо? Я думав, вони тільки в Хогвартсі. Ну добре. Like her to forget. Тобі подобається назва цього закляття, Астар? Астар, скинь посилання в телеграм Володі. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. Що твоя бабуся тобі надсилала? What was she sending you? Only some feed she's been developing. I was going to give it to Professor Howin for the measles. Що досліджує твоя бабуся? What kind of research is she doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in plimpies. Ти казала, в тебе є новини про дракона. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. А як відстежити політ дракона? How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Молодець. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Прикинь, Астар, у них по 4 мауса вже жесть в катку, прикинь, да? The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Звучить досить простим. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Куди саме ми віднесемо яйце? If you're right about finding her here, how do we go about returning the egg? Her nest will likely be in the heart of her den, which she will be keeping guard over. It might also be more charred than anywhere else, I imagine. А чому б не залишити яйце собі? I don't suppose you've thought about keeping it, have you? No, it belongs to her.
Keeping it will make me just as bad as the poachers. Тоді давай знайдемо нашого дракона. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Так, ну погнали. Блін, зараз підемо до дракона в лігвиську. Це трохи стрьомно, насправді. There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Так, я думаю, під зіллям інвіза тут перебувати саме... Ой, не під зіллям інвізу. Ну, коротше, або під зіллям інвізу, або під закляттям інвізу тут перебувати найкраще всього. У нас же ще є зілля невидимості, а також у нас є, бляха, сама невидимість. One foot in front of the next and quiet as can be. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. Я не хочу, щоб вона мене зжерла, тому я, пожалуй, під інвізом буду ходити. Так, ну тут когось вона точно зжерла, я бачу. По цим слідам. Моє спорядження заповнено. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. Пси сутулі тут бігають, треба з ними якось зараз попитатися. У мене є одна ідея, якщо це на псах працює, звісно. Працює. Одного пса я знешкодив. Так, давайте-ка зараз інвентар почистимо, бо в мене тут він трохи захламлений. Ось такими ось речами непотрібними. Зараз всі зелені речі знищу в цілому і продовжимо. Зелені речі можна не боятися знищувати, вони безкорисні. Сюди йде, так? Ми його зараз обійдемо. Скайрім Хогвартс, так, Астер, так. Ви бачили, як у нього очі світяться? Прикольно, да? Пригоріти, Володь, чи пограти? There she is again. She's breathtaking. From a distance. Так, зараз ми відремонтуємо цю штуку. Треба швидко це робити, поки дракониха не прилетіла і не зжерла нас. I see the bridge. Fantastic. Я думаю, дракон би щось запідозрив би, якби перед ним будували би так би. Навіть якщо це інвіза. Так що краще не при драконі. Бо дракон точно профігіє, як мінімум. І вирішить сюди фаєрвола запустити. А ну-ка, Володь, давай. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Revelio. Так, тут ось для мене ще лут є. Якщо тут будуть зілля здоров'я... Ні, не зілля здоров'я. Ну, блін, я боюсь, що зараз буде файтинг з драконом. Я навіть не боюся, підозрюю, що зараз буде. Скоріш за все, мені так здається. Якщо буде файтинг з драконом, це буде жесть, звісно. Я до такого не готовий. Алдузін, та таке що до мене. Watch your step. Саме він, щодо в мене. Чомусь мені страшно йти до того Алдуїна, а ми йдемо саме до нього. Багато відмінностей від ванільки, ну це приємно, Володь, це приємно. Pity. She must have been starved to pick off a graphorn.
or just raring for a fight? Так, Shadowman, так. Уже декілька стрімів з українізатором стрімлю. А що це, почекайте? А, я думав, це дракон мертвий лежить. Ну я з цього боку думав, що це голова дракона, так подивися, здається, реально як ніби відкушена голова дракона. А там, якщо обійти, подивися і побачити, то це звір мертвий. Ну да, Астарос, це фановий What was that? українізатор. Але дійсно зроблений гарно. А нащо ти з інвіза вийшов, ідіот? Ну побачимо, Володь, буде цікаво подивитися, як вони там, що вони там зроблять. Well, there's no turning back now. Мать його, я, пожалуй, виходить звідси не буду. Що мені робить? Wait here, I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Давай, швидше біжи, мать твою, біжи. Так, він звалив? Він звалив. А далі то куди? Ага, нагору. Keep at it. We've just got to make it to the nest. Аж ніс зачухався. Oh, she isn't making it easy. Не дарма, у мене ніс зачухався, я бачу, так? Not a warm welcome. It's a little too warm, if you ask me. I don't suppose she listened to reason. Normally try, but we're well Присядька. past that. Ну давай, пальни разок, знищити все. Get to that opening below her. If we can get to that, we can Так, get нормально. Я, пожалуй, поки не буду виходити, бо він злий на мене. Давай сюди, трошки ще залишилось. Присядька. Жахнув мене. Я не встиг зібрати тут лут, я на лут забирати треба, почекайте. Все, лут заберу. Все нормально, без пригод. Ну як без пригод? Живі, з руками, з ногами. Астар, я тільки згадав про цю здатність уже під кінець. Коли така ситуація, розум відключається, Астар, не забувай. Я стрімлю реалістично. We're almost there. Максимально реалістично стрімлю. Це типу новий квест додадуть, да, Володь? Why is every bridge Так. here broken? Клятий дракон порозносив тут все. А нам будувати. Відбудовувати. Астар, в таких ситуаціях розум не працює, тому, власне кажучи, діємо як діємо. If we just return her Я egg, максимально hopefully make it занурююсь в ігру і максимально реалістично стрімлю, розумієш? Так, є ось сюди. Ну да, але потім все ж таки Астар почав юзати цю здатність, тому що згадав про неї. Я так розумію, дарма ми сюди прийшли. А може і ні, не знаю. Чого не знаю. Астар, здається, вона мене скинуть хоче. А, ні, не мене поки що. Ну і мене, напевно, також. З'їла? А, просто переноси. Як там Астар говорять, сила є, розуму не потрібно, так?
was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Я думаю, що люди недостатньо шанують істот. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Зовсім ні, але я все ж таки готовий повернутися. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horndale Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. А що трапилося? Я зараз не до кінця зрозумів. Схоже, браконьєри щось затіяли, так? Так. How could I have been so blind? Де вона? А, її немає, вона завалила. Та поки дракон не хоче переїжджати. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Я, в принципі, в тій ситуації і особо наполягати не міг володь, щоб його в звіринець додати, бо боюсь, він би мене в свій обід додав би сьогодні. Так, давайте поговоримо з Наті тепер. Її квест виконаємо. Так що, Володь, поки що фігу нам, а не дракона. Так, а де вона? На горі? Ага, вона на горі. А вона ще вище, ладно. А мені простіше, напевно, буде все ж таки... А, я зілля випадково заюзав, ладно, буває. Так, а нам сюди простіше буде телепортуватися і не ходить нікуди. Так, Астар, так. Off on another adventure, are we? Це була бімба, неймовірно. So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Як ти стала анімагом? Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate.
It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month. Ух, Then placing жесть. the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight. Then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu. But Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. А ти обираєш сама подобу свого анімага? Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sit still Газель. and keep my wits about me. Перетворюється на газель. Швидкі такі істоти. Які при цьому відчуття? How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Неймовірно. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Можливо, вона в чомусь права. She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Так, Thank цей you for квест ми... being here during that rather awkward conversation. Цей квест ми закрили, так би мовити. Все ж таки, я думаю, вона потрапить у біду, мені здається. Завдання. Так, а тепер ми з вами підемо виконаємо квест Себастьяна. Вивчимо Імперіо. Астар, готовий вчити Імперіо? Готовий стати клятим імперцем? Оімперитися. Ми тебе оімперимо. Так, пошта у нас тут. Нове повідомлення прийшло. Що це таке? Коли з'явиться вільна хвилина, зайдіть до мене. Зайдіть до кімнати на вимогу. Дік сказав, що можливо вам буде цікаво дізнатися, як розводити звірів. Ну це я вже робив, в принципі. Скинь мені скрін, Астар, я ж просив скрін скинути. Мені треба мапа світу. Ага, це зараз до Себастьяна, так? Ага, до Себастьяна, так. Ну, сюди ще треба добратися, я вам так скажу. А добратися сюди можна швидше усього буде з цієї точки. Скільки там, нагадаю, воно коштує? 6 тисяч, да, Астар? Це, мені здається, це занадто. Це реально занадто, на мою думку. Ти мені, Астар, краще скажи, я колись дочекаюсь в бліцах нормальну кастомізацію танків, чи не дочекаюсь? От я скільки вже хочу, щоб вони зробили кастомізацію як у великих танках, а вони цього ніяк не зроблять. Жах, Астар, просто жах. Я боюсь представитися. Страшно уявити навіть. Так, продаємо весь непотріб. Швиденько, поки ще є така можливість. Щоб потім не розбирати це все, власне кажучи, просто зараз продамо і все. І не будемо морочити собі голову цим. Астар, а ти мені скинь скрін, будь ласка. Я хочу скріну подивитися від Астара.
Так, полетіли. Цього разу не на метлі, цього разу на гіпогрифі. А цікаво, гіпогриф може ці штуки збивати? Може. Що ви, ще попробуйте постріляти по мені? Ну да, давайте, збийте мене. Майже попав, до речі. Все, останнє. Ля ти криса, а? Він попав по мені. Приземляйся. Ніфлер, серйозно? Ой, не Ніфлер, а цей, як його? Інфернал? Що ти тут робиш, дурінь? Ви бачили, він ще й на шпагат зробив? Так, а що в нас тут за випробування? Ага. Знову якесь цікаве випробування. Так, стривай. Це випробування, я не знаю, як потім пройдемо. Я не знаю, як також проходити його. Якось іншим разом. Так, відкриємо точку швидкого переміщення. You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. А чи було у звіті ще щось цікаве? I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. Давай дослідимо катакомби. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Астро, щось подібне, по ідеї, має бути в серці Чорнобиля. Так, рапорт учня. Дослідження катакомб перевершило всі мої очікування. Вивчення наших предків було проникливим та цікавим. Однак мені довелося звернути увагу на щось інше. У зоні за великою кімнатою, що потерпла від зношення, поміж перевернутими саркофагами, я знайшла дивовижну реліквію незвичної форми. Відразу я відчула її потужну енергію. Я би з великим задоволенням продовжила досліджувати цю реліквію, якби тільки можна було б забрати її з собою. Зрозуміло? I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. А він грає не в поклик Чорнобиля, він грає в цей. В поклик Прип'яті. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Bombarder. А не то ти зробив зараз? Ну добре, фік з тобою. At least now we know what's alone here. Perhaps that was it. And the rest insect free. Yeah, spiders aren't insects. Don't Rebellion. start. Accio. Ага, я зрозумів, для чого це, щоб скарби забрати. Accio. Wingardium Leviosa. Та поставте його, господи ти. Отлично, тепер можна залутати. Rebellion. А ось лут. Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. Так, аномалії вони є в кожній із частин Стар. А, аномалія. Я чесно кажучи, я не грав цей мод. Ні, не грав. В поклик Чорнобиля?
Я поняв. Revelio. Bombarda. Incendio. Incendio. Accio. Incendio. Мінус паук. We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Accio. Не туди. Сюди, юзай, як це? А, паутиння, я зрозумів. Зараз знищимо. Accio. Бачите, все паутиння загорілося. Revelio. Bombarda. Revelio. Так, давайте сюди сходимо. Watch your step. I nearly slipped there. Bombarda. Accio. Incendio. Bombarda. Incendio. Мінус ще паук. Defendo. Так, отлично, з цим розібрався. It no longer feels like a tune. I've read about catacombs that Revelio. underwent expansion efforts and ran into problems. Often cave-ins. And then were abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Так, оце я шукав. Скриньку. Що можна лут забрати прекрасно. По ідеї, нам треба тут все обшукувати, облутувати, щоб знайти реліквію, я так підозрюю. Поняв, перейняв, да? Так, і в цій стороні, здається, я не був. Значить, нам сюди в результаті. Ну тут, правда, файтинг якийсь зараз намічається. Sort of great room I want to be buried Так, in. файтинг намічається. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar. Depulso. Bones. Bones Не outside. до пульсу. Ні, навпаки. Seems odd. Accio. Аксію треба юзати. Ага, кістки. There's something here by the altar. Треба записку прочитати. Ну, я здогадався, куди кістки дівати. В принципі, логічно, мені здається. Revelio. Accio. We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the territory. Все вскриваємо повністю. Кістки також треба забрати. Wingardium Leviosa. Кістки залишаємо ось тут, а ось. Давайте прочитаємо надпис. Я не розумію. Я нерозумно згадала про. Так, а чому нерозумно? Я нерозумно згадала про реліквію у своєму звіті. А, у звіті згадала, я поняв. І мені нагадали, що вона має залишатися там, де і була. Але наукові дослідження мають величезне значення для мене і переважають мою відданість правилам. Я відчуваю щось незвичайне в цій реліквії. Мені говорили, що ті, кого обирають палички з англійського дубу, мають потужну інтуїцію, і я повністю цьому вірю. Тому, коли ніхто не бачив, я діяла. Я створила 2 барикади, щоб ізолювати реліквію. Хай пробачать мені предки, але я використала їхні кістки як ключ. Ну, в принципі, логічно, з кістками я так і зрозумів одразу, навіть не читаючи записку. Я планую повернутися сюди, але спочатку мені потрібно підготуватись до нашого наступного завдання – вивчення прокльону Імперіус. Кажуть, що це закляття добре служить проти ворогів. От якраз перевіримо. What did you find? Revelio. Accio. Bombarda. Ти куди вилазиш, мразь? Incendio. Наказаний. Revelio. Rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Bombarda. Угу. Сюди також можна пролізти. Давайте проліземо. Подивимося, що тут цінного може бути. We've made it this far, but clearly we have more to do. Ні, давайте повернемось, поки що не будемо поспішати. Поговоримо зі Себастьяном.
Looks like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Коротше, ви це під цього персонажа зачите завдання, я так зрозумів, да? А як ти гадаєш, звідки ці сторінки взагалі взялись? Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Добре, розпочнемо. Of course. I'll start to search for those barricades. Та я вже майже розгадав цю загадку, насправді. Bones stacked oddly on either side of the Остання arch. барикада. Частинка, Leave точніше, no stone остання. unturned. Or in this case, no bone. I knew we'd get through. I felt it in my bones. Ну, по сюжету туди, вниз. Значить, поки що не будемо поспішати. Давайте відвідаємо інші кімнати. Поки не поспішаємо, відвідаємо інші кімнати. А потім підемо по сюжету чисто. Ага, тут також потрібні барикади, я бачу. Bombarda. Accio. Bombarda. Accio. Incendio. Так, тут розпалив. Є ось ще одне місце, де можна розпалити багаття. Треба якось цих клятих этих поприбирати звідси. Ага, ось ми поприбирали, тут, по ідеї, кістки будуть. Так, тут будуть кістки. Цього має вистачити, щоб побудувати місток. Так, одні доставили, тепер ці кістки доставимо. Їх також треба нагору підняти. Все, місток готовий. Можна, в принципі, підніматися нагору. Easy. Так, місток побудували, прекрасно. А куди в нас цей місток приведе, цікаво? Більше всього цікаво, куди він нас заведе. Тут ще світло саме по собі запалюється. А, ну саме навпроти, там де було закрито, я зрозумів. І тепер ми відкриваємо, да? Да, відкриваємо. Саме цінне, що тут є, це лут, як бачите. О, портрет знайшли, це для вручої кімнати більш оздоблення. А що тут у нас? Монетки? Я так підозрюю. Ага, і ще є якийсь легендарний предмет невідомий. Ну круто, круто. Круто зробили також по-своєму. Давайте зайдемо сюди. Ну зараз буде весело, я так підозрюю. Before we trudge on further, I've just realized something. Блін, дарма я The це зробив. student's diary mentions the Imperius Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. А звідки ти знаєш про прокльон Імперіус? Where did you learn the Imperius Curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Які наслідки вивчення непрощених заклять? Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. Добре, давай вивчимо. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Ну з цими закляттями непрощеними не все так просто, насправді. It's not an easy spell to master.
З цими закляттями непрощеними не все так просто. Це не однозначні закляття. Їх можна використовувати як і для самозахисту. Той же самий Імперіус, наприклад, коли ти в оточенні. Але також ці закляття можуть використовуватися і в злих цілях. Наприклад, щоб катувати. Круть той же самий. Ти не можеш будь-кого катувати, якщо знаєш це закляття. Імперіус той же самий можна використовувати заради, власне кажучи, того, щоб маніпулювати іншими людьми. Як бачите, не все однозначно. По факту ти можеш їх використовувати як і в злих, так і в добрих намірах. Тому, напевно, вони є і заборонені, я так підозрюю. Ці історії. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Ну, а не прощені, тому що, власне кажучи... А давайте-ка ми з вами зараз скористаємось цим непрощеним закляттям. Інвіз я перенесу ось сюди ось. Payday тепер паук на нашій стороні має бути. Тиш. Да, він тепер з нами не б'ється. Він тепер з нами не б'ється, як можете помітити. Ну, а тепер дія закляття пройшла і він проти нас. Так, прекрасно, з цим розібрались. Давайте тут все випалимо до біса лисого. Далі нам туди. Я хочу сюди сходити. Що, тварі, чекали на мене? Я до вас зараз прийду. Я великого паука під контроль взяв. Він тут розносить просто їх. Так, знову великого під контроль взяв. Ну а тепер матріарх наш ворог. Фіга собі він мені втащив. От це мразь, конечно. Мінус. Bit dramatic, isn't it? Так, щойно пауків використав якраз таки. На пауках протестував Імперіо. Да, як бачите, це закляття дійсно допомагає, коли проти тебе багато ворогів. Його дійсно можна використовувати проти них же. У нас подлость невеличка. Ну ми її зараз з вами вирішимо. А, ні, не вирішимо. Ну добре. Потікали і фіг з ними. Аптечки мені чомусь дають. Напевно знали, що тут буде засідка і вони знадобляться після цієї засідки. Тут що в нас таке? Бомбарда. Має застосуватися. Тут у нас схованка, типу, невеличка. Да, ось лут. О, хороший лут легендарний. Прекрасно такий є лут, люблю лутать. Так, і саме цікаве ось тут далі є у нас попереду. Ламаємо паутину, пробиваємо бомбарди і йдемо далі. А, тут також лут, як бачите. Ну нам ще далі треба йти. Це не кінцева наша точка, так би мовити. Далеко не кінцева. Повертаємось назад, треба назад повернутися. А що по карті? А, я і зілля дарма випив, прекрасно просто. А по карті, здається, мені треба... А куди мені по карті потрібно? Здається, ось сюди ось мені по карті потрібно. Так.
Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. Accio! How gracious of you. I tried. Так, всі дерева всі двері повідкривав, точніше. Revelio. Accio! Майже всі. А, це походу загадка, да? Да, їх треба правильно відкрити. В правильній послідовності. Ось ця перша йде. Ось ця друга йде. Ага, одну відкрив. Прекрасно. Мені треба ось цю ось відкрити. О, це заберемо звідси зараз. Так, це також заберемо зараз сюди ось. О, відкрив, прекрасно, супер. Дробовик? Дробовик проти мутантів хороший. Shoulders above these bones. Nicely done. Дробовик прикольна штука проти I see why мутантів. Slytherin's Саме те. student was so entranced with this place. Так, мені не подобається те, що зараз буде відбуватися. Проти кого я криців зав'язав, ладно, неважливо. Якогось з них зробимо союзником. Тут, звісно, жесть відбувається. Так, тихо, стривайте. Я тут трохи вже і не розумію, що відбувається, так би. Давай, на великого паука не кладем. Класно. Взагалі у мене є така штука, як зілля Максима. Я їх просто зараз рознесе всіх. Та прах. Ти що, сказився, паук? Та я розкидав наче всіх. Так, що в нас тут ще цікавого? Давайте перевіримо. Зілля здоров'я, ну, в принципі, да, доречно. Почекай, тут не все так просто. Тут, друже, не все так просто. Так, я вже, здається, побачив реліквію. Щас лут заберу. Там, правда, пару копійок. Лута, ну то не суть. Реліквія несе у собі безмежний потенціал. Вона може принести користь не лише чарівникам, а й всьому світу. Однак, темна жертва, яку потрібно принести, щоб реалізувати її задум, може бути занадто великою. Доки ми не дізнаємось більше, будь ласка, не витягуйте цю реліквію. Так, не зрозумів. Я так підозрюю, треба принести жертву, да? Треба когось убити. Я так підозрюю, що треба когось убити, щоб її забрати можна було, чи що? Чи щоб використати? Ну там кров, явно кров, мені здається. The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. Там кров в тій реліквії. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice Треба required когось to принести в realize жертву, the це relic's логічно. potential? I have no idea, but we're here for the relic. Я думаю, треба її залишити в спокої. The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret. Revelio. Especially from my uncle. Як бачите, персонаж особливо надії оточуючих не впливає. Тобто я йому говорю, краще її залишити тут, згідно записки, але
Себастьян настає на своєму і забирає Is that реліквію. ominous? Зараз буде Ominous. сварка, Sounds we напевно. kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Давай поговоримо з ним. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not, Ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. Мені здається, що це добрим не закінчиться оця ось його вся авантюра. Ну він хоче вилікувати свою сестру, це, звісно, благородне діло, но він пішов по тій дорогі, Well, яка може його загубити фактично. Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. А куди, бляха? Я загубився. Куди йти? Алло. Так, стривайте. А, це сюди, здається? He just doesn't understand. And I didn't want to worry him all over again. Ну, можливо, я коли зіграю в цей мод, буде видно, подивимось. Ні, мені не сюди точно, я тут був. І це не той прохід, який мені здається потрібен. Я загубив. Чи це той прохід? Я загубився, бляха. Ні, давайте сюди підемо зараз, перевіримо. Ні, це не той прохід, ну. А куди йти-то? Я заблукав. Бляха, фігово, звісно. Так, зараз будемо ще прохід, вихід звідси шукати 3 дні і 3 ночі. А ось він. От є дурня кусок. Ось він вихід. Але мені здається, що Себастьяна погубить, може погубити ця дорога, якою він пішов. Ну, побачимо. Наступна глава прийде, побачимо. Наступна глава не так і далеко. А можливо, навіть раніше побачимо, буде видно. Ну, мені здається, що тут буде якась драма невелика з Себастьяном. В кожній арці є своя кінцівка, і деякі із них, я підозрюю, закінчуються неприємно. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. Так, давайте на... А, ми не можемо ні на що сісти. Сталкер стрімимо так, Астар. А Сталкер тінь Хогвартса Легасі.
Я думаю, це якраз таки от історія Себастьяна потенційно може закінчитися і плачевно, так би мовити. She thinks like ominous. It'd only upset her. It won't be long now, but Accio. Accio. you won't get away with that. Де твар? Що він? That's better. Bombarda. Accio. Мінус твар. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Я ж відповів, Астар, я ж не ігнорив, ти що? Oh no, this isn't good. Печалька трапилася, бачу. Over there, by the hamlets. А що ж тут відбулося таке? Тут просто розбомбили все. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Let's hurry. Володь, я думаю, що DLC будуть, просто потрібен час, напевно, на їхню розробку. Скоріше за все, з часом випустять. Просто не хочуть зараз розкривати всі деталі, напевно. Just you wait till I'm on. Boy, what have you done? Спас її, бляха, що він наробив? With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. Ну він міг би заюзати експеліармус. The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. Тут дивіться, знову ж таки, неоднозначна ситуація, да. Імперіо це перше, про що він подумав, і в такій ситуації, як, наскільки я пам'ятаю, наскільки говорилось до цього, щоб закастувати непрощене закляття будь-яке, тобі потрібно цього прям дуже сильно бажати. Ти прям всім серцем, всією душою повинен бажати того, що станеться. І в цій ситуації Себастьян закастував саме Імперіо. Перше, про що він подумав, про непрощене закляття. Знову ж таки, я щойно подумав, що він міг би заюзати експеліармус, но... Наскільки я знаю, в оригінальній історії експеліармусом обеззброювали тільки тих чарівників, у яких були палички. Я не читав книг, і я не знаю, чи можна використати експеліармус проти людини зі звичайною зброєю, чи можна, власне кажучи, експеліармусом роззброїти, наприклад, того ж самого сокироносця, чи можна в нього сокиру з рук вирвати. Я пам'ятаю, що експеліармус використовувала саме проти паличок, щоб палички забрати з рук.
вирвати з рук. От. Я не впевнений, що я не знаю, чесно, як це працює взагалі по лору. Як це правильно працює по лору. Но в цій грі ми неодноразово експеліармусом обеззброювали противників, у яких була звичайна холодна зброя. То, в принципі, логічно, якщо подумати, Себастьян міг би скористуватися якраз таки експеліармусом проти того гобліна. Іншим боком, він би міг його просто не вбивати. Просто-напросто. Як бачили ми з іншого боку, він його вбив. Він використав імперію і убив його. Хоча міг би йому наказати скласти зброю і могли б його просто знешкодити. Хоча, в принципі, скільки вони до цього вбивали, їх ніхто не засуджував. Ну це такий сюжетний поворот, якби. Тут Астар суть в іншому. Дивись, знову ж таки, його батя каже, що і ти зробив це за допомогою непрощеного закляття. Хоча по факту Себастьян міг би зробити це за допомогою іншого закляття. Той же самий Експеліармус. Та ж сама, наприклад, заморозка. Він міг би заморозкою його заповільнити. Те ж саме закляття заповільнення, до речі, між тим. Коротше, варіантів купа в нього було. Я все ж таки скажу, що це, напевно, був хибний вибір. Хоча було б правильно підтримати його в даній ситуації. There was little time to react, but it was an unforgivable curse. I acted in the moment. That's all. I shall make my uncle see reason. He cannot banish me from my own home, from my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Ну тут да, Астар, тут уже тяжко сперечатись, насправді. Ситуація була... Тут можна зрозуміти Себастьяна також. І звинувачувати його в цій ситуації, мені здається, все ж таки також буде хибним, тому що він діяв інтуїтивно в даній ситуації. Він діяв на рівні інстинктів, так би мовити. Тут уж судить його, напевно, буде даремно, на мою думку. Можна переіграти? Я, напевно, все ж таки змінив би свою позицію в даній ситуації, а якщо завантажить ігру? Автозбереження, це... Сьогодні воно було, напевно. $8.34. Все ж таки, напевно, я зміню, хоча не знаю. Тут треба подумати, як правильно йому відповісти. І що сказати. Я ще не знаю, чесно кажучи, йому правильно сказати. Ну да, це якраз після битви збереження. Блін, дайте я подумаю, почекайте. Хоча, напевно, я все ж таки залишу це збереження, хай воно таким і буде. Просто на майбутнє треба, щоб Себастьян розумів, що не завжди потрібно юзати непрощені закляття. Бо це також може з ним зіграти злий жарт, я думаю. Краще все ж таки, щоб він використовував іноді і інші, так сказати, методи. І знову ж таки, він міг його не вбивати. Так що нехай Себастьян все ж таки задумується, переігрувати я не буду, хоча зараз міг би відкотити і переіграти. Но ні, я цього не буду робити, тому що да, в даній ситуації Себастьян міг діяти декількома шляхами. І ця ситуація має його навчити діяти не одним способом, так би мовити. Так що все ж таки, да, я напевно не буду змінювати свій варіант діалога, свою думку я щойно доніс по цій обставині. Інакше кажучи, він міг би навіть не вбивати того мужика. Бог з ним з тим, що він заюзав прокляте закляття, непрощене закляття. Но в даній ситуації він навіть міг би трохи інакше вчинити. Навіть з тим же самим гобліном, хоч цей гоблін і був виродком, но можна було його інакше провчити. Коротше, Себастьяну також є про що задуматись, і я вважаю, що він має подумати. І не завжди треба довіряти непрощеним закляттям. What was he thinking?
Наприклад, шкільна програма, Expelliarmus, Expelliarmus. заморозка, Arresto momentum. заповільнення. Власне, варіантів багато, як я знову ж таки сказав. Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Він врятував сестру, це саме головне. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You. Ой, і ще я винен став, зашибісь просто. Дурний дядько. Come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? Revelio. Він мені погрожує, Астар, що ми з ним зробимо? Лист Себастьяна. А ну-ка. Астар, що ми з ним зробимо, як ти думаєш? Так, лист Н до Себастьяна також заберемо. Коротше, мужик теж занадто гарячить, мені здається. Тут, коротше, тут і Себастьян трохи не правий, і... Ну, Себастьян все ж таки інтуїтивно діяв. Ситуація була максимально складна, тут хрінь його знає, якби ми діяли, якби були б на його місці. Я не буду його засуджувати за те, що він зробив в даній ситуації, коротше, одним словом, моя позиція. З іншого боку, я скажу Себастьяну, що... До речі, ми подивіться, скільки ми ще не відкрили, жесть просто. З іншого боку, я скажу Себастьяну, що можна діяти... інакше було. Щоб він задумався. Щоб він, власне, задумався над тим, як можна діяти в будь-якій ситуації. Навіть в скрутній. Поговорити із Себастьяном. З Попі. Давайте із Себастьяном поговоримо. Ну все ж таки, більш всього, мені здається, неправий саме дядько. Хоч і Себастьян переборщив, але дядько також перегибає. Так, як мені до Себастьяна відібратись? Покажіть мені, я хочу знати. Це сюжет, мені сюжет не потрібен. Коротше, поки що звідси шлях наш продовжимо. Не будемо нікуди йти далі. А, так тут крипта і знаходиться, йолки-палки, ось вона. Не треба нікуди й телепортуватися. Ну, Аваду Кедавру я старі ще не вивчив. Did you speak with my uncle? Ха! Перетворив. Я перетворив на кабак. Подивіться, він бочки на кабак перетворює. О, а можна полутати, цікаво. Да, можна полутати. Фарм, безкоштовний фарм. Ні, ну я переборчив зараз, треба було не бомбарду, явно. Ля. На куру? Тепер тут кура буде жити. Так, щурів би тут не розводить, звісно. Ну їх бачить, цих щурів. Там попробую від них позбутися. Але мені подобається, що можна гроші кастувати з глечиків. Тільки не щурів же ж, ну. Ілля щурів накастував. Здається, є мода, старий, який дозволяє вбивати будь-кого. Безпосередньо ми не можемо тут мирних персонажів вбивати, але є мод, який дозволяє вбити будь-кого. Моди, Астар, все роблять моди. I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say?
I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft. Nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. Що за грібенець ти хочеш відправити Ен? What did you mean you'd send Anne a crest so that she'd know to meet you? It's... We just lost our parents, and we were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions, a box of artifacts she'd collected to do with our family. Jewelry, cards, old photographs. She got to her favorite, a handmade crest, and without a second thought she handed it to me. This will keep you safe, she said. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach Anne. I'll get the crest to her with plans to meet. Be careful, Sebastian. Your uncle could intercept it. We'll be expelled. Even if Ominous is upset with us, he has no love lost for his family. He'd use their connections to the headmaster if we needed his help. Як то кажуть, Остар, для модів нема нічого забороненого. Модам все дозволено. Окей, дуже добре. Потім скажеш, що ти знайшов. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. I'll send you an hour when I have news. Так, у нас ще є квест від... Ага, від Попі. Виклик дому браконьєрів. Сюди тепешнемось зараз. От зараз розповість вона нам те, що тоді не дорозповіла, те, на чому закінчила. Так, гіпогриф сюди. Сьогодні другорядних квестів у нас багато, як бачите, ну, нічого не поробиш з цим. Коротше, тут є мод, Володь, на цю ігру, який дозволяє вбивати будь-кого. Тобто, ну, по стандарту ми не можемо вбивати ні учнів, ні вчителів, а є мод, який дозволяє це робити. В цій ігрі. Тут уже модороби також добирались до цієї гри, багато чого понараблювали також по факту. Цікавого. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she alright? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. Тут я з Володь з тобою спорити не буду, тут ти правий, так. Вони доповнюють ігру. І її світ. Якщо вони цікаві, звісно. Мені дуже шкода. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. А що таке сничик? Що саме за істота сничик? Exactly what kind of creature is a Snidget? It's a small bird with golden feathers. It's incredible. It has rotational wings that allow it to dart quickly in any direction. In fact, the golden snitch in Quidditch is based on the Snidget, which barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. Ух ти, прикольна істота. А чому браконьєрам є діло до сничків? Напевно, Why коштують would дорого. Snidgets be valuable to poachers?
They could make more money with snidgets than they ever would have fighting dragons. The golden snidget's feathers and eyes are incredibly valuable. That's why they're believed to be extinct. They were hunted out of existence by wizard kind. If the poachers found some now, I can't bear to think about the horrific way they'd be bred and killed for profit. Щоденник каже, де були ті снички, так? Where exactly are these snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. From what she recalls, the journals only noted that the key to finding them lay in the moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. А оце от, Володь, дуже круто насправді, стосовно інфи про Відьмака. Це дуже круто доповнює ігровий світ і класно реалізовано насправді таку задумку, класно. Щось мені підказує, що ти хочеш знайти цю істоту першою. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! Я також про кентаврів The подумав. centaurs, they'd want the snidgets protected at all costs. Я зараз також продумав про кентаврів, як тільки вона це сказала, та... Ну, в принципі, певною мірою зрозуміло, що... Чому я про кентаврів подумав? Тому що, коли ми з кентаврами вперше зустрілись, ми могли зрозуміти, що кентаври ненавидять браконьєрів. В принципі, підходящий союзник. Тому я першим і подумав про кентаврів. І з учнів це може бути Наті. Вона також з браконьєрами там має свої певні проблеми. Тому вона могла бути союзником. Давай спробуємо з ними поговорити. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Жахіття яке, Астар. Це прям дредноути вже, а не танки. Revelio. Астар, це точно танки? Це не дредноути випадком, ні? У тіні шахти квестик. Це все абракадабрська. Ну, давайте виконаємо спочатку квест абракадабрська. Ось цей ось квестик. А потім підемо виконувати квест із Себастьяном. Бо я думаю, Себастьяну зараз треба перепочити трохи від усього, а потім уже йти квести виконувати. Насправді світ Відьмака круто пророблений, мені подобається. От. Деталі там максимально круто до них поставились розробники, до деталей. В цьому плані вони прям дуже молодці. Зробили ігру максимально цікавою і наповненою. В яку можна грати багато-багато годин, до речі. Ну, ми колись Відьмак 3 пройдемо, до цього діла також дойде, так що все буде. Так, поговорить з Амітом, так? Поговоримо. Блін, мені ще треба вичесувальну машину для істот купити, буде взагалі прекрасно. Клятий привид, він мене... Він... До речі, оцей привид в іграх про Гаррі Поттера, в старих іграх про Гаррі Поттера, він частенько з ним битися треба було. Він частенько задирав учнів, і часто в іграх про Гаррі Поттера з цим привидом виникали сутички. Там не треба було його перемагати, а тут він просто по замку бігає, бешкетує. Прикольний такий персонажик по-своєму. Так, з Амітом ми пізніше поговоримо. З Амітом ми поговоримо вже на наступному стрімі, а на сьогодні будемо закінчувати. На сьогодні ми будемо закінчувати. А всім, хто сьогодні був присутній на стрімі, велике дякую. Було приємно поспілкуватися з вами і було приємно пострімити сьогодні. Дякую всім велике за підтримку. До зустрічі, бережіть себе. Зустрінемось уже завтра. Завтра почнемо, точніше продовжимо проходити Хогвартс.
власне кажучи. Завтра будемо сюжетку вже проходити. Я думаю, не знаю, завтра також і доп-квести обов'язково будемо виконувати. Стосовно завтра я не впевнений, але, скоріш за все, завтра ми приблизимо завершення 3 глави. У нас уже сюжетних квестів виконано більше половини. І до початку 3-го випробовування, в принципі, недалеко залишилось. Так що, власне кажучи, на наступному стрімі завтра ми приблизимо з вами 3-е випробовування. Ну а на сьогодні все. Всім дякую велике. До зустрічі, бережіть себе. Всім добраніч, відпочиньте. І бережіть своє життя, саме головне.